вас на телеканалі «Миколаїв». Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Для вас в студії працює Віолета Рутюнян. І про новини в зоні АТО. Ситуація в секторі проведення бойових дій дещо покращилась. Прес-центр штабу АТО повідомляє, що активність застосування зброї супротивником різко знизилась, тож жоден український воїн не постраждав. Загарбники жодного разу не застосували заборонене мінськими угодами озброєння, але українським військовим все одно довелось гасити ворожі атаки, зокрема, тричі відкривати вогонь у відповідь. На Приазов'ї ввечері незаконні збройні формування били по позиціях українських армійців в районі Павлополя, Лебединського, Гнутового та Широкіного зі стрілецькою зброєю, а поблизу Водяного – з великокаліберного кулемету. На Донецькому напрямку вже після заходу сонця бойовики використовували гранатомети та великокаліберні кулемети, обстрілявши наших воїнів поблизу Авдіївки. Найспокійніше вчора було на Луганщині. Там підрозділи російсько-терористичних військ порушували тишу лише двічі. Зокрема, ще вдень під ворожим вогнем з гранатометів та БМП опинились наші укріплення поблизу населеного пункту Кряківка. А пізно ввечері бойовики зі стрілецькою зброєю різних калібрів та підствольних гранатометів обстріляли один з українських підрозділів, що тримає оборону неподалік станиці Луганської. Медична служба однієї з механізованих бригад, яка захищає українські позиції на Приморському напрямку в ОТУ Маріуполь, отримала подарунок – сучасний реанімобіль. Кажуть, що неодноразово зверталися до волонтерів з проханням надати автомобіль для екстреної допомоги. І нарешті дочекались. Коли потребує екстреної госпіталізації, тоді потрібні реанімобілі, які швидко можуть доставити до шпиталю. Цим реанімобілем можна вивозити дуже тяжких поранених. І в них з'являється шанс доїхати до шпиталю з оказаною кваліфікаційною медичною допомогою. Раніше в розпорядженні підрозділу був лише один автомобіль старого радянського зразку, який потребував допомоги чи найчастіше за поранених. На даний момент в цій машині кондиціонер є і внутрі, це для екіпажу, і так само для врачів, там, все одно ззаді. Це все підключено, все помінено, машина... Автомат повноприводний. При 60 км в час задня частина включається, передня йде. Тепер щодо життя своїх військовослужбовців медики можуть бути відносно спокійні. Адже все залежатиме від їх лікарських навичок. А надійна сучасна машина допомагатиме в цій нелегкій справі. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. За вимагання хабара в особливо великих розмірах, оперативники Служби безпеки України затримали миколаївського кримінального авторитета. У будинку затриманого на прізвисько Наум провели обшук. Чоловік облаштував своє житло камерами відеоспостереження. Наразі правоохоронці вивчають відеоматеріали. Співробітники Служби безпеки України спільно зі співробітниками Нацполіції в Миколаївській області та бійцями спецпідрозділу КОРД провели обшук за місцем проживання затриманого. Правоохоронці вилучили оргтехніку, записуючи пристрої з камер відеоспостереження, які були в будинку, а також архіви відео. За допомогою цих матеріалів правоохоронці збираються дізнатись, хто відвідував Наума з представників миколаївського бомонду. Нагадаємо, що причиною для затримання став факт вимагання 200 тисяч гривень у місцевого підприємця. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Питання готовності шкіл до нового навчального року, проблеми передачі тенісних кортів, спорткомплексу «Спартак», фінансування коледжу тощо обговорювались на засіданні профільної комісії обласної ради. Які рішення ухвалили депутати, слухала і наша знімальна група. Стан готовності шкіл – це не тільки відремонтована система опалення і наявність підручників. Децентралізація внесла свої корективи в роботу загальноосвітніх навчальних закладів. Створення опорних шкіл, управління освіти в кожній окремій ОТГ стикнуло з юридичними перепонами. До нового навчального року завершити юридичну процедуру оформлення цих шкіл, тому що вже у вересні треба подавати матеріали на цих шкіл на участь дітей у зовнішньому незалежному оцінюванні. До 1 жовтня повинно бути створено базу загальноосвітніх шкіл, тому питання з юридичним оформленням приміщень та землі мають врегулювати найближчим часом. Ситуація з Новобузькою опорною школою викрила іншу проблему. Огляд навчальних закладів перед 1 вересня завжди проводився поверхнево. Шукали візуальні недоліки, тож назріла потреба робити все це по-іншому. В комісії повинен бути представник ДСНС, представник державного нагляду, представник охорони праці, представник УКСу чи будівельних, які мають ліцензію на те, щоб оглянути технічно аварійність будь-якої будівлі. Тобто просто ми знаємо, як в районах, наприклад, є обстеження,
рік із року просто акт обстеження, готовність закладів. Департамент освіти вже звернувся до керівників районів області з проханням закласти кошти для роботи комісії до місцевих бюджетів. Поки що цього зроблено не було. Візуальна аварійність видно. Для того, щоб визначити, що там нема лівньовок, що там великі трещини, я розумію, що 300 тисяч або півмільйони, те, що за 300 тисяч, не потрібно. Для того, щоб хоча б робити акти сьогодні компетентні візуального огляду, я розумію, що не потрібно великих коштів на це закладати. Хоча новобузька ситуація може повторитись у будь-якій школі, особливо у сільській місцевості. Раніше не було такого обладнання, щоб приділяли ґрунтові угоди. Тобто не було такого обладнання, фундаментів. Да, строїли так спеціалісти, які тоді були такого уровня. І ось, що ми сьогодні отримали. За даними департаменту освіти, такого огляду потребує 70% шкіл. 12 з них збудовані ще в довоєнні часи. Тому постійна комісія ухвалила рішення до 15 серпня оглянути всі загальноосвітні навчальні заклади на стан аварійності, особливу увагу приділити опорним школам. Наступне питання також стосувалось навчальних закладів коледжів. Зміни в законі про освіту залишили їх у, так би мовити, підвішеному стані. Це стосується насамперед фінансування. Статті 88 і 90 бюджетного кодексу дають право фінансувати вищі навчальні заклади першого-другого рівня акредитації, тобто коледжі і технікуми, як звичніше нам сьогодні, якими де-факто, я сказав, є коледжі і технікуми, з місцевих бюджетів. Директори коледжів і технікумів отримали вже від Міністерства освіти лист за підписом першого заступника міністра Ковтунця з вимогою провести відповідні обрахунки. На сьогодні на Миколаївщині діє 10 коледжів і технікумів. Два з них не мають навіть власних приміщень. Останній набір до цих навчальних закладів відбудеться 2019 року. Але вже в другому семестрі нинішнього вони можуть залишитися без фінансування. Усього ж з обласного бюджету за новим законом на фінансування коледжів і технікумів потрібно майже 110 мільйонів гривень. І це без врахування стипендій, змін у зарплатах тощо. Тож керівники цих навчальних закладів звернулись до депутатів обласної ради, аби вони підтримали їхні звернення до міністерства освіти залишити фінансування ВНЗ першого-другого рівнів акредитації з державного бюджету хоча б до 2019 року. Олена Міщенко, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Державні дотації, прозоре оподаткування, підтримка влади. Український підприємець, який відкрив у Польщі два заводи, розповів журналістам про плюси і мінуси ведення бізнесу в Євросоюзі. Докладніше про це в наступному матеріалі. Інженер із Харкова Петро Трунов перетворив збанкрутілий польський завод на один із найзразковіших у Євросоюзі. На цьому підприємстві виготовляють інноваційне обладнання, що сприяє захисту довкілля. Зокрема, якісне устаткування для очищення стічних вод. Продукцію купують у багатьох країнах. Місцева влада підтримує українського бізнесмена протягом 5 років, відколи він вперше приїхав до міста Елк. Я тут приїхав на один день, дзвонять з мерії, там, от мер хоче зустрітися. Ну, я приїхав там, чим там, в джинсах був, спортивний, я не пам'ятаю, я не готувався ні з ким зустрічатися. І перший вопрос, який він задав, чим я можу допомогти пану, щоб він створив більше робочих місць. Я говорю, не мішай мені. Він говорить, не буду, я тільки буду допомагати. І реально, реально, я тільки бачу допомогу. Прозорі правила гри на ринку, державні дотації щодо матеріально-технічного забезпечення, правова захищеність. У таких умовах бізнес розвивати легше, наголошує Петро Трунов. А йому є з чим порівнювати, бо такі ж підприємства створив 25 років тому в Україні та Росії. Тут, коли живеш, тут розумієш, що по закону жити вигідніше, вигідніше, легше, ніж вигідніше жити, чисто фінансово, вигідніше. Тому що на самом деле эти законы написаны для всех. Вот для Комаровского, бывшего президента, он точно по таким же законам живет. И его семья по таким же, по которым живу я. Восени минулого року Петро Трунов відкрив у місті Елк ще й пивоварню, єдину у Вармінсько-Мазурському воєводстві. І місцева влада знову всіляко сприяла. Ні одної взятки, ні одного грошика, тим більше злоти, ми не заплатили ні за що. Ось це головний шок культурний на польській землі. І при этом ми якби здесь чужие, приїхали з України. Від ідеї збудувати пивзавод і до його старту минуло всього 9 місяців. Досі ніхто не наважувався відкрити в цьому воєводстві пивоварню, бо це ризикований бізнес, адже 85% ринку в Польщі контролюють 4 великі компанії. Запускали пивзавод,
приехали журналисты местные, я рассказал, налоговая не давала разрешения больше месяца. Пивозавод был готовый, но они что-то не давали. Ну, я же рассказал журналистам, что вот бюджет панства недополучил 10 тысяч злотых. Вот реально недополучил, а показал им на пальцах. Вот налоги, зарплат, все. На следующий день было разрешение с извинениями. Говорят, мы не знаем как, у вас акцизный товар, мы получаем там, мы направили ответ, начальник налоговой. Мы направили ответ, чтобы нам воевода, потому что мы не знаем, нет ни одного предприятия здесь в округе, которое имеет акциз на алкоголь. То есть не из-за того, что они не хотели. Они спрашивают, сколько вы человек здесь, поляков, примете на работу? Мы говорим, да у нас почти вся 100% автоматизация, мало будет поляков. Пивовар украинец, второй пивовар украинец, один из Харькова, один из Львова. И поляков будет немного. Даже если одного, то все равно мы очень рады. На пивзаводі працюють всього 7 осіб, серед них – досвідчений пивовар Тарас. 10 років був технологом на пивзаводі у Львові, мав високу зарплату. Але вирішив переїхати в Польщу, щоб зростати в професійному плані. Тепер у невеликому місті Елк разом із колегою з України варять живе і смачне пиво. Один із сортів навіть за власним рецептом виготовляють. Ми стараємось запозичувати ідеї для наших сортів максимально регіональні. Причому не забуваємо про різні країни. Мазурська броварня має амбітну мету, попри жорстку конкуренцію, увійти на польський ринок. Тому тут відкривають ще одну лінію, що вдвічі збільшить потужності виробництва до 300 тисяч літрів у рік. Тетяна Бакоцька, Назар Мідріган, Петро Ярмоленко, телевізійні новини Миколаївщини. Фестиваль європейського кіно продовжує крокувати Миколаєвом. Цього разу жителі міста мали можливість долучитись до французького кінематографу. Пригодницький фільм «Одіссея» режисера Жерома Саля присвячений життєвому шляху видатного дослідника підводного світу Жака Іва Кусто. Це перша художня картина, знята в Антарктиді, але місцевих активістів фільм зацікавив у першу чергу філософським змістом. Фестиваль европейского кино – это есть представительством Европейского союза в Украине. Они представляют фильмы 16-х годов, самые лучшие, которые вышли в европейских странах, и предложили принять нам участие. Мы первый год берем участие в таком фестивале. Миколаївці активно долучились до кінопоказу. Молодь скоріше із цікавості, оскільки вже небагато з них знає про підводні пригоди Кусто. Старше ж покоління відчуває ностальгію. Я думаю, что любая информация, она приходит в нужное время. Я думаю, что нужно молодому поколению тоже знать об этом человеке побольше. Он отдал очень много сил и денег, и своих усилий для того, чтобы показать нам этот мир. Я вообще не особый киноман, я так только, может, короткометражки пару европейских видела и, в принципе, одобрительно отношусь. Хоть и по телевидению часто крутят разное кино, но не всегда люди знают, что нужно смотреть, и им нужны небольшие советы для того, чтобы подтолкнуть и посмотреть вот именно что-то интересное, познавательное. Організатори запевняють, Жак Ів Кусто – непересічна особистість. Саме його постать може стати гарним прикладом для наслідування. Своё предназначение может раскрываться в его в профессии, да, это может быть в любимом деле. И вот Жак Ив Кусто – это, наверное, такой вот пример, который не боится и не боялся, да, выйти за рамки будничных каких-то вопросов, да, это пример красивого исследователя, ученого, открытого человека миру и жизни. Члени громадської організації «Новий Акрополь» задоволені своїм дебютом у фестивалі європейського кіно. Вони планують і надалі долучатись до подібних заходів. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Ви почули всі новини на цю годину. Залишайтесь телеканалом Миколаїв, і я з вами побачусь вже о 19:00. До зустрічі.